Друзі, навчу сьогодні робити натуральні ліки від кашлю. Цей народний спосіб допомагає пом'якшити кашель, зменшити запалення дихальних шляхів і сприяє виведенню мокротиння. Добре вимийте картоплю, цибулю та яблуко. Не очищайте інгредієнти, використовуємо їх цілими разом зі шкіркою та лушпунням. Покладіть картоплю, цибулю та яблуко в каструлю, залийте 1 літр води. Доведіть до кипіння на середньому вогні. Зменшіть вогонь і варіть 30-40 хвилин, поки отримуєте 300-500 мл води. Після варіння обов'язково дістаньте цибулю, картоплю та яблуко. Відвар процедіть через сито. Використовуйте по 1-2 столові ложки через кожну годину.